Так, ну що, продовжуємо продовжувати. От, спеціально для Ігоря Бєліка, який цікавився, як це все буде відбуватися. Ну, я думаю, не тільки Ігор Бєлік цікавився тим. Ну, принаймні, він активно озвучував, активно запитував, що я буду робити з Радіус, ну, тобто, як я буду то все, чи вишліфовувати, чи що. Ні, я зробив і шаблон цього овалу, зроблений він із листа HDF, він, це білий HDF, тобто це плотніший, ніж ДВП. От. Ну, може на перший погляд здатися, що це за слабонький матеріал для шаблона. Але повірте, принаймні максимально одноразовий, я думаю, що і більше ніж один раз можна використати цей шаблон. Це вже мій не перший досвід такого шаблона, робиться він досить легко і в міру надійно, скажімо так. Ну, а тепер я пройдуся по шаблону. Бачимо, зараз є отакий достатньо, є такий зазор. От воно таке тут некрасиве, не гарне, кривувате. Шаблон я зробив максимально точним, максимально наближеним. Тихо. Так, розфокусувалося. Максимально наближеним до ідеалу. І зараз буду фрезерувати. На теперішній момент отака. От така історія. Зараз відфрезерую і покажу вам результат. Так, робимо контрольний огляд для вас. Бачимо. Все чітко і акуратно. Бачимо, як проганяється по шаблону. Аліганську. Мені подобається. Ну, от так зараз йду по всій рамі, пройду і зроблю. І зроблю красавелу. Правда? Правда.